Покращення екологічного стану Чорного моря – це обов'язок нашої країни в рамках підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Щоб визначити проблеми Чорного моря і надати рекомендації щодо їх вирішення, співробітники Українського наукового центру екології моря проводять дослідження в рамках проєкту «МБЛАС», що фінансується Євросоюзом. Результати досліджень свідчать, найбільше Чорне море забруднюють токсичні речовини, що потрапляють з Дністра, Дунаю та Дніпробузького лиману. Ми бачимо перед собою два види зникаючих водоростей. Це види, які багато часу формували біотопи в північно-західному Причорномор'ю на скелястих берегах біля Одеси. Зараз вони практично зникли в цьому регіоні, і це пов'язано з тим, що погіршилась якість води, збільшилось забруднення важкими металами, збільшилась кількість якихось муніципальних, каналізаційних та берегових стоків. Морську стратегію Україна зобов'язана ухвалити до 2020 року. Це план дій із порятунку Чорного моря, який потрібно створити на основі даних морського екологічного моніторингу. За словами директора Українського наукового центру екології моря Віктора Коморіна, в Україні немає сучасних лабораторій та грошей на дослідження. Робота в цьому напрямку стала можливою завдяки проєкту «МБЛАС» – вдосконалення екологічного моніторингу Чорного моря. Здійснені морські експедиції, які, по суті, були унікальними. До цього в такому розрізі від Одеси, Констанца-Одеса, Одеса-Батумі, Батумі-Одеса, ніхто за всіма показниками, які є в Європейській директиві з морської стратегії, ніхто не аналізував стан нашого моря. Нині Євросоюз фінансує третю фазу проєкту «МБЛАС+» вартістю 1 мільйон 600 тисяч євро. Цей проєкт спрямований на те, щоб забезпечити новітніми знаннями, новітніми методами сучасними Україну і також сприяти науковому потенціалу. Тобто він є два компоненти, я б сказала, в цьому проєкті. Є фінансовий, щоб просто підтримати Україну в дослідженнях, але ще є дуже важливий науковий, про що казав Віктор, що ми обмінюємося, ми з ЄС отримуємо новітні знання, як, власне, проводити правильно екологічний моніторинг. І потім ми відбираємо зразки спільно з науковцями єС і відправляємо їх в лабораторії ЄС. Презентація результатів досліджень щодо токсичних речовин, які знайшли в Чорному морі, відбудеться в травні 2019 року. З цією інформацією можна буде ознайомитися в групі «Фани Чорного моря» у Фейсбуці. Україна дуже різноманітна, кожна область має свою специфіку, має свої проблеми, має свої досягнення. І тут, наприклад, в Одесі ми сьогодні сфокусувалися, наприклад, на цих питаннях екології, бо тут діє цей центр, але який вирішує або займається питаннями, які стосуються вас всіх в тому числі, тобто питання чистої води, екології. Тетяна Бакоцька, телевізійні новини Миколаївщини.